Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Семініс». На оригінальній упаковці від компанії «Семініс» має бути зазначений логотип компанії, фото даного виду, назва культури на декількох мовах. В нашому випадку це огірок «Мадіта». Кількість насіння в упаковці, партія, дане насіння оброблене. З іншої сторони упаковки зазначений номер партії, дата пакування, кінцевий строк використання, назва культури, кількість насіння в упаковці, країна походження, насіння оброблене цірамом та відповідає вимогам стандарту ДСТУ. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.